Тренер Друголігового Поділля Віталій Балицький вчить дітей азам футболу вести і пасувати м'яч. Опановувати цю науку взялися хлопці і дівчата. Серед них тренер розглядів справжні футбольні таланти. Десь хлопчиків 10-12 можна було відмітити. Доволі непогано працюють, або десь займалися, або їм дано від природи. Не відстають від дітей і дорослі, підхопила м'яч директор загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 2 Леся Підгорна. Зізнається, любить і сама зіграти в футбол, і повболівати за інших. Це не дуже легка справа, треба багато працювати, щоб м'яч летів і летіли ноженята за ним. Тому ми і вчимо дітей працювати багато, нічого просто так не дається. У Поділлі розповіли, вирішили долучитися до всеукраїнських зіркових уроків футболу, аби оздоровити дітей, а ще поповнити клуб новими гравцями. Для нашого клубу пріоритетним є діти. І це ми вже показуємо на протяженні 7 років, розвиває дитсько-юношеський футбольний клуб Поділля. І, як кажуть, діти цвіти житті. От ми щасливі, що наше поле заросло цими цвітами. Кілька років грає в Поділлі 15-річний Олександр Богуцький. На зірковому уроці футболу займається разом з іншими. Впевнений, забагато тренувань не буває. А щоб здійснити давню мрію, стати професійним футболістом, треба постійно вдосконалювати вміння. Колись в дитинстві була мрія стати футболістом. Ну і якось з віком це почало так збуватися. І я вирішив сюди поступити. Тут мене навчили добре контролювати м'яч. Тренер зробив все, що потрібно для футболіста. А от Вікторія Довгоборська про спортивну кар'єру не мріє. Та вміло управляє м'ячем. Розповіла, спортивні заняття їй до вподоби. Передавала правою і лівою ногою в пас. Сподобалося. Усі учасники зіркового уроку футболу були поділені на 6 груп, кожна з яких по черзі опановувала різні елементи гри в футбол. Ми розподілили поле на 6 частин, тобто всіх дітей розбили на 6 частин. І кожна частина поля вона відповідає, має свого тренера і відповідає за певну рід занять. Наприклад, от перша частина – це заняття проводить кваліфікований арбітр професійний, який розказує діткам про футбол, про правила гри. А вже інші 5 занять, вони йдуть безпосередньо, це групи, які займаються вправами. А от найсміливіші після занять зіграли товариський матч з командою Поділля, яка виступає в другій лізі чемпіонату України з футболу. Вони з задоволенням хотіли, з'ясовували години, коли, скільки це буде тривати і чи дійсно вони будуть приймати участь як справжні спортсмени. Чи вони будуть просто спостерігачами. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.